Салям алейкум, Ахшам на АТР. В студії працюю я, Альвіна Сідбулаєва, і наші гості Мирослав Гаєв, учасник бойових дій, та Олександр Ягольник, композитор та продюсер. Вітаю вас в нашій студії. А ось Україна відзначає День прапору. Прямо зараз урочистості тривають серед міста Києва. Там працює моя колега Мілена Амеді. Мілена, вітаю тебе. Розкажи, як святкує столиця? Слово тобі. Салям алейкум, Ельвіна. Столиця святкує на вищому рівні. На Софійській площі зібралося більше 2000 людей. Це вони тільки сидять. Тобто і стоять ще десь 1500. Святковий концерт триває вже 1,5 години. Виступили народні ансамблі, виступили вокалісти. І ще, бачите, досі тривають святкові заходи. Люди прийшли цілими родинами. Святковий настрій підтримують тим, що прапори в них і в руках, і на спинах можете бачити. Дехто навіть прийшов у вишиванках. Розходитися ніхто не збирається, танцюють люди і веселяться. Тож заходи тривають дуже весело і дуже красиво. Ельвіно, поки що все. Дякую тобі. Мілена Амеді була з нами на зв'язку. А сьогодні під час урочистого підняття державного прапору за участю президента Володимира Зеленського також відбулось і дефіле військового оркестру. Мирослава, цього року не буде параду, але будуть такі елементи військові. Це парад фактично буде. Ну, не буде військовою технікою, так? А будуть такі, скажімо, дефіле буде, як ми зараз ще побачимо. Як ви ставитеся до цьогорічного заходу? Мені, дивіться, я вважаю, що відміна параду, як такого, це була помилка. І далі всі наступні дії, і події, які відбувалися, це були наслідки цієї помилки. І реакція суспільства і ветеранського суспільства, які запропонували альтернативний марш, вірніше, навіть не альтернативний, а свій. Реакція Зеленського, який зрозумів, що втрачає контроль над ситуацією, що в інформаційну повістку диктують ветерани і волонтери, і тому одразу зміна позиції, різка така гнучкість, і одразу пропозиція державного заходу в іншій формі. Звідси вже і завози бюджетників, і військових, і репетиція вже параду, які нібито відмінили. Тобто, насправді, ця помилка найперша була, треба просто проводити парад. От сьогодні ми бачимо, нам як казали, що парад недоречний в країні, яка воює. А такі урочистості масові, вони теж, можливо, недоречні, там святкові. Що святкувати? У нас сьогодні 2 поранених. 2 поранених. Тому у ветеранів буде марш, яким вони хотіли просто підкреслити своє ставлення до військовослужбовців, віддати шану. А там виходить святковий концерт. І це не дуже вписується, як на мене, взагалі загальний формат національного свята під час війни. Розумієте? Тому що мета паради з військовою технікою зробити консолідацію нації і продемонструвати... Мирослава, а якщо ми порівняємо торік, коли було, це дуже було пафосно, так? Ми бачили, літаки були, техніка була. Я вам поясню, чому. В 2014 році, коли нас відправляли на фронт, мені дали плащ-намет 39-го року зразка. Це був такий плащ, совєтський берці якийсь, не такі гарні, як зараз. І все інше ми купували за свої. Бронежилети, каски нам купували волонтери. Це офіційно нас відправляли.
І армія була розвалена. Зараз, коли в минулому році ми побачили нові зразки техніки, ми побачили шлях, який Україна від зруйнованої, взагалі зруйнованої армії проробила за ці 4-5 років. Побачили це наші міжнародні партнери. На тому параді, що був в минулому році, виступали десяток країн НАТО, які крокували разом з нашими військовими під своїми національними і бойовими прапорами. Так, без техніки, без зброї, але це був потужний дипломатичний крок. Я от сьогодні вранці у мене був ефір, я запитав, а чи буде завтра на державному заході представники НАТО, які крокували б разом. Я навіть раджу, я кажу, от якби в Офісі Президента дослухались, вони б запросили наших партнерів, бо є тут в країні інструктори зі Сполучених Штатів, які в минулому році крокували, канадійці, Латвія, литовці. Розумієте, парад... Ми ж ще не знаємо, що там. Я знаю, я сьогодні запитував... Я сьогодні запитував депутатку, я забувся, як її звуть, з «Слуги народу», яка сьогодні саме про парад розповідала. Сенс не в тому. От можна було всі ці біліберди уникнути і зберегти своє обличчя, і спокійно, і не було б ніякого конфлікту, якби просто не відміняли той парад. Його могли провести трохи в іншій формі, може менше техніки було, може просто менше техніки, але це можна було зробити. А не казати про 300 мільйонів, яких, до речі, не було. Це ж помилка. Не знаю, хто підсунув президентові такі цифри, але вони нуль домалювали там. І виходить, що вони шиють в дурня президента, який виходить на всю країну і заявляє отакі речі. А це не дуже правильно. Пане Олександре, як вам цьогорічний захід, парад Дня Незалежності? Ну, чесно кажучи, минулого року парад був дуже гарним і піднесення настрою було колосальне. Я тільки зараз дізнався, що, виявляється, завтра не будуть наші партнери, які минулоріч. То може вони дослухаються і запросять, хоча просто пройтись. От мені здається, що це сюрприз, який Алан може вже зробив, і просто це тримається. Ну, я сподіваюся. З приводу, скільки коштує техніка, я не знаю, але я радо вітаю усе те нове, що з'являється зараз на Україні, у нас в Києві. І в тому числі інший погляд на парад. Хай він буде зараз недолугий, хай там зараз в цьому році не будуть. Ми завтра побачимо, це ж така. Ми завтра все побачимо. Головне, що він буде взагалі, насправді. І Головне, що їх буде два. І країна готується до Дня Незалежності. Заходи в столиці завтра розпочнуться. Шанування пам'яті загиблих за незалежність України. Хвилину мовчання оголосять біля пам'ятного хреста на алеї Героїв Небесної Сотні. Пізніше діти розмалюватимуть водомет, який розганяв майданівців. Військові пройдуть ходою. На Майдані виставляють інсталяцію зі щитів беркутівців. Головний режисер дійства Алан Бадаєв. То, что сейчас мы репетировали, то, что сейчас происходило на улице Небесной Сотни, это, на мой взгляд, особо важное действие. Оно было задумано с большой любовью и с большим уважением к людям и к событиям, которые разворачивались на этой улице. Ведь оттуда все началось. І столиця готується до Дня Незалежності. Співачка Тіна Кароль виконуватиме гімн України під час Маршу Гідності. У своїй сторінці в Інстаграм співачка наголосила, дуже щаслива, що перебуватиме 24 серпня з президентом Володимиром Зеленським. Олександра, як вам такий спів, її критика щодо вас? Як ви ставитеся? Я ще раз кажу, що репетиція – це одне, і от теж те навіть відео, що ми зараз бачили, це одне. На мій погляд, вона на цьому відео в вищій тональності взяла, і треба трохи нижче взяти, бо там буде зовсім інша, і акустика, і атмосфера. А хочеться, щоб гімн України в новому прочитанні прозвучав не менш гарно, ніж в Пономарьова. Саша.
Що ви думаєте, Мирослава, щодо гімну, щодо тональності? Я думаю, що Олександр все сказав. Я ж не музичний продюсер, не фахівець. Я співаю жахливо, так що... Але Ну, але вам завжди подобається, співаю. як співаєте на коралі? Ну, я взагалі не фанат і, чесно, навіть не можу назвати жодної пісні, яку б її почув чи знав. Це трошки я з іншого простору, з іншого виміру прийшов до вас. Тобто я не зовсім знайомий з нею творчістю. Я знаю її, але не знаю її пісень багато. Але хай співають. І, взагалі, чим більше буде популяризація гімну в різних формах, на різних майданчиках, різними відомими людьми, це завжди добре. Тобто сказати, що ой-ой-ой, погано, що Тіна Кароль заспівала гімн, де хай всі співають гімн. І слава Богу, нехай всі його чують в різних Да, формах. до речі, гімн можуть співати всі. Ну, тобто будь-якому. Ну, я співаю точно. Мирослава. Але я буду завтра співати в іншому місці, бо я буду на ході ветеранів. А завтра де саме будете перебувати, Олександра, ви? Я ще не знаю, в мене сьогодні дуже важка творча ніч, коли я прокинувся. Що ви будете робити сьогодні? Ну, я буду писати фестиваль Донецька Січ, готувати наступний рік. От, Мирослава, я тебе хотів запитати, а що заважає об'єднатися саме хлопцям, які воювали, зробити перший крок? Нічого не заважає. Просто, по-перше, різний погляд на самий захід, тому що хлопці фактично йдуть згадати і віддати шану. Ми не дуже вітаємо, по-перше, завіз бюджетників автобусами, і не дуже вітаємо концерт святковий. Ви впевнені в те, що будуть завозити? Так їх же вже привозили на ці репетиції, це ж лікарі. А що поганого в того, що людям кажуть, хочете в Київ поїхати Ось вам автобус, їздите Це дуже схоже на 1 травня. Дуже схоже на 1 травня. Звичайно, все гаразд, але ми в сам захід на День Незалежності під час війни вкладаємо зовсім інший сенс. До речі, ви помітите, я ж не є організатором і не в оргкомітеті цього маршу, але просто я і мій фонд, мої друзі, колеги, співробітники, всі мої товариші, все моє коло буде саме на марші захисників. Тобто жоден з них, от ніхто просто, кого я знаю, не йде туди. Ну, може, принаймні, мені не казали. Але всі будуть на марші захисників. У нас інший формат, інша тусовка, інші погляди на ставлення до державних традицій. І просто теж треба зрозуміти, як виник взагалі марш захисників. Це була реакція на відміну параду. І коли... А тепер немає? Ви не може статися реакція або об'єднатися? Всім дуже не подобається ця маніпуляція. Це ж маніпуляція. Це чому виник оцей марш гідності? Оцей захід і Бадоєв, і всі державні ресурси включилися. Це шалені ресурси, шалена сцена, рентал, музика. Чому? Тому що зрозуміли, що не можуть подолати реакційний марш. А нам же як казали, це занадто дорого парад проводити, ці заходи, давайте зекономимо, давайте роздамо там по 1000 гривень військовим. А потім раптом знаходяться гроші на концерт, на, я не знаю, Так, там... роздали ж 2000. я Так, читав. це 1,5 кожен рік роздає, і обов'язково. І це, я вам скажу, що у військових і платня хороша, і бонуси роздаються, і окремі Слава бонуси Богу. киянам роздаються. Кожен рік там учасникам АТО видають гроші, окремо від мерії. В різних містах є різні програми. Тобто була маніпуляція, і дуже некрасива. І тому вже зараз, коли ця маніпуляція продовжується, у вигляді такого заходу, вони просто, знаєте, як не можеш подолати – очоль. От вони побачили, що 9 тисяч людей, ветеранів, збираються йти. Вони побачили реакцію суспільства. Ой-ой-ой, може все ж таки не треба було відміняти. А давайте ми тоді свій парад проведемо і покажемо, що у нас краще і більше. Це некрасиво, як мінімум. Якщо ви хотіли б об'єднавчий парад, тоді скажіть, ви знаєте, або давайте ми пройдемо з ветеранами. Давайте з цими ветеранами ми пройдемо і запитаємося. І я вам скажу, що якби Зеленський прийшов і сказав просто на велосипеді, як то кажуть, без кортежу, сказав би, я хотів би пройтись десь всередині цього параду разом з людьми, ви думаєте, хтось би щось сказав би, чи йому відмовив? Та ні. Замість цього помпезна, Бадоєв, там, салют, концерт. Це не наш формат. Розумієте, просто не наш формат. Тому річ не в тім, що там, я сподіваюся, не буде ніяких провокацій, там сутичок. Організатори, я так розумію, все дуже гарно спланували.
Взагалі. Просто інший Кажіть, захід. це. Я просто, Мирослав, хочу спитати, ну, добре, а що хлопцям заважало скомунікувати з організаторами того параду і сказати, ми тут головні? Ніхто не каже головний. Є парад, вони ведуть. Прийшов Ні, врахуйте, Офіс президента врахуйте зустрічався з організаторами. Ну, Зустрічався з організаторами. і після- Для чого? Для того, щоб якось спробувати це дійство А який скерувати. результат цієї зустрічі? Ну, я не був на цій зустрічі. Ну, але Це ж ліпше питати вам організаторів. сказали? Чому Найголовніше, не що просто вийшло? домовилися. Ну тому що я ж кажу, парад виник як реакція, а потім усі ці маніпуляції вже з боку офісу президента, коли вони кажуть, ой-ой, давайте ми свій зробимо парад, і він буде кращий, багатший, і ліпший, всі прийдуть до нас. Це вже з боку ветеранів виглядало просто як неповага, ну просто як плювок. І некрасиво. І тому, знаєте, переступити себе, може, людина і могла б піти на цей парад. А що, було таке публічне запрошення якесь? Було виступ Зеленського, де він сказав, ви знаєте, друзі, ми вибачаємося, що ми відмінили цей захід, ми не думали, що він такий важливий для вас. Ні, такого нічого не було. Олександра, а що ви думаєте? Ну, мені якось дивно, що це непорозуміння сталося, і для мене було Неприємно воно. Ну, не те, що неприємно, незрозуміло, як це об'єднати одне з іншим. Ну, як в Палана Бадоєва, в якого є штат адміністраторів, не знайшлося людини, яка прийшла хлопцям, сказала, хлопці, що ви хочете? Першими йти. Вони починають, все роблять, і весь цей ресурс шоу йде на хлопців, і ми показуємо всьому світу гарну картинку. Ну що це так складно? Ну, Як вважаєте, що завтра ми побачимо? Чи буде ця картинка дуже красива? я думаю, у Бадоєва буде прекрасна, геніальна картинка, камери, зйомки з вертольотів, концерт, салют, там буде просто геніально все. Діти, всі будуть просто тішитися з діток. У ветеранів буде проста хода, коробками, скромно дуже, в потертих гімнастерках, в якихось знайдених там в шухлядах нагородах, державних і недержавних. Волонтери пройдуться просто своїми фондами, зустрінуться, обнімуться, перейдуться. Я, до речі, після параду йду на свій індивідуальний протест під Банково, називається «Ні капітуляції». Протест імені Мирослава Гая, а насправді там вже прийде багато людей. Ну, от ми збираємося передати листа з 8 вимогами до адміністрації. Знаючи, що там не буде президента, бо вихідний, він на заходу, але передати, показати, що ми проти тих дій і заяв, які вже були озвучені в інформаційному полі України. І будемо цей лист передавати пану І Зеленському. повертаючись до Дня Незалежності, що для вас означає цей день, Олександра? Ну, для мене це день з 2014 року має особливий такий статус. І якось я по-особливому відчуваю себе навіть енергетично в цей день, коли я просто маю приклади гордості за свою країну, що вона таки вистояла. І з оптимізмом дивлюся вперед. Тобто я не вбачаю нічого страшного в тому, що навіть є 2 паради, що хтось там за цей парад заплатив. Нам головніше інше. Перемога на фронті, повернення хлопців з Росії і зміни життя на реально краще, а не так, як було на словах кажуть одне, а на ділі зовсім інше. Хоча у нас, до речі, Пане Мирославе, що для вас означає День Незалежності? Як ви його відчуваєте? Для мене День Незалежності, в першу чергу, от наразі вже з 13-го року, це День пам'яті. І найперше, коли я згадую, це мої товариші і друзі, які загинули, знайомі просто, це реальні люди, і, на жаль, їх вже не 1, не 2, не 3 і не 10. Які віддали своє життя саме за незалежність. І це привід не тільки згадати їх, віддати шану реально людям, які досі воюють на фронті. Це не тільки Збройні сили, це і Національна гвардія, СБУ, поліція, МЧС, це люди, які займаються щоденно нашою з вами безпекою та обороною країни. І це якби не те, щоб дань шани державним символам, які дуже важливі для державотворення. Це скоріше привід взагалі нагадати, за що ми воюємо, і ще раз себе якось всередині, так
підштрихнути, що наша боротьба не марна, вона не закінчилась, і що потрібно ще додавати зусиль для того, щоб ця незалежність стала реальною. Бо поки що з тією ситуацією, яка є з Російською Федерацією, ми ще недостатньо незалежні, на жаль. І сьогодні Україна святкує День прапора. Як ви його святкували з самого ранку? Ніяк. Ну, в робочій зустрічі і все. Тобто, знаєте, от є, можна багато днів там поназивати чимось. Є День Незалежності, це День Незалежності. Все решта, ну, то таке. Для вас теж? Ну, ні, у мене День прапору особливий, тому що... Перепрошую, да. Єдине ж питання, яке в мене виникає, це от питання прапор, який має бути. Чому ж наш прапор історично названий жовто-блакитний? Це питання. Я собі... У нас в Конституції прописано, що він блакитно-жовтий, синьо-жовтий. Але річ не в тім. Для мене це важливий день, тому що в мене з прапором дуже багато що пов'язує. По-перше, у нас традиція була десь ще з моїх часів, коли я навчався, викладав в університеті театру, кіно і телебачення. Ми на всі свої подорожі по світу, там в Тибет, в Індії, в Китаї, на пригоди брали з собою завжди український прапор. І на останні кілометри шляху важкого, а ми там і по 8 тисяч кілометрів проходили, і більше, ми обов'язково останні там кілометри несли з собою український прапор для того, щоб всі знали, що йдуть українці. От. І ми долучаємо зараз Олег Петренко, ветеран полку Азов, телефоном з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пан Олег. Вітаю. Ви є організатором альтернативного ходи. Чому саме вирішили йти інший час? Чому це так сталося? Чого не об'єдналися саме з цими заходами, які відбудуться завтра з боку держави? Ну, я не є серед організаторів завтрашнього маршу ветеранів, маршу захисників України, як офіційно називається. Організаторами є виключно ветеранські організації. Жоден політик, жодна політична партія чи організація не мають жодного стосунку до організації саме цього ветеранського маршу. І це одне з завдань, яке, я так розумію, ставили перед собою організатори, щоб, знаєте, політика роз'єднує навіть ветеранів, які разом були в одних окопах, разом йшли плече до плеча в наступ, звільняючи українські міста в 2014 році, а дуже багато хто з них по різні, скажімо так, зараз політичні барикади знаходиться. Тому завтра саме на цьому марші не буде жодної політичної символіки, жодної політичних прапорів, агітації. І саме тому і я вирішив долучитися, прийняти участь в цьому марші, тому що, я думаю, що такі заходи, вони мають об'єднувати ветеранів і щоб було розуміння у тих же самих ветеранів, що Україна понад політикою і понад всім тим, що нас роз'єднує. Дуже дякуємо вам. Олег Петренко, ветеран полку Азов, був з нами на зв'язку. А ось сьогодні, виступаючи на волонтерському форумі, президент Володимир Зеленський розповів, чи збережуть такі міністерства у справах ветеранів. Перше і найголовніше – Міністерство у справах ветеранів ніхто не буде ліквідувати. Ми дійсно чекаємо від вас кандидатуру. Я не хочу сам обирати цю кандидатуру. Я хочу, щоб ви нам дали кандидатуру, яка є авторитетом і яка дійсно може очолити міністерство. Ми об'єднали комітети Верховної Ради, але це не означає, що зникає їх функціонал. Запевняю, що нова Верховна Рада буде робити усе необхідне для захисту ваших прав. При Офісі Президента України створюється Рада волонтерів. І буде призначено уповноваженого з питань волонтерів. Ось ми почули Володимира Зеленського. Як ви ставитеся до цього? До чого?
до заяви Зеленського? Я до заяв Зеленського ніяк не ставлюся, тому що він стільки заяв робив, що я вже звик, що завтра можу сказати жарт. Там, Ну, але ви ж ходили в Верховну Раду, аби зберегти це міністерство. Дивіться, я ходив в Верховну Раду, в першу чергу, зберегти комітет з питань ветеранів та осіб з інвалідністю. Це інша історія, і він ліквідований. То ми розмовляли з Разумковим, у нас були різні представники волонтерського ветеранського руху. От, донесли свою позицію, що цей комітет потрібен, тому що без нього Міністерство ветеранів воно не може повноцінно працювати. От, воно просто не має своїх представників, які б вирішували саме ці питання. І виходить, що питання ветеранського суспільства, яких дуже багато, воно буде розкидано по різних комітетах. Нібито ветеранами буде займатися комітет соціальної політики, і ми так і не змогли пояснити пану Разумкову, що ветеранський рух – це не про пільги. І ветерани – це не про пільги. Це в Радянському Союзі це було про пільги, там, черга на квартиру, безкоштовний проїзд. Ветеранський рух зараз це дуже активні люди, які в 2014 році взяли зброю для захисту країни. Це бізнесмени, це артисти, оперні співаки, як і різні артисти, вчені, айтішники, фермери, ну, різні люди. Ветеранська спільнота займається національно-патріотичним вихованням, будує бізнес ветеранський, пише книжки, займається представництвом в країнах НАТО і налагоджує двосторонні зв'язки з нашими іноземними партнерами, займається питаннями реабілітації, займається питаннями змін до законодавства щодо ветеранів і щодо Збройних сил як таких. Будує громадські організації, їх зараз сотні, їх не було в такій кількості, їх просто безліч. Тобто, це не про пільги історія. Вони це віддають в комітет соцполітики. Тобто, знову ж таки, як на мене, от як і з Парадом, і з ветеранським суспільством у команди Володимира Зеленського немає бачення, що це. Вони так розуміють, що це важливо. Мирослава, а ви можете допомогти Зеленському? Ну, звичайно, ми ж прийшли до Верховної Ради, зустрілися з паном Разумковим, пояснили позицію. Він сказав, що без камер, журналістів не запрошуємо, ми вас послухали, все гарно, але комітет прибираємо. Все. Альтернатива – це те, що вони пропонують. Ну, вони кажуть, ми не хочемо, щоб був окремий комітет, ми хочемо, щоб питаннями ветеранів займався комітет від соціальної політики. Все. Це головне, щоб закони ветеранів. Зрозуміло, але тепер питання... А як буде називатися? Це зрозуміло, але ви зрозумієте, чомусь в Сполучених Штатах Америки, де не було війни на їх території вже там сотні років, є в Конгресі комітет ветеранів і Міністерство ветеранів, а у нас Міністерство ветеранів створили при Петрі Олексійовичу, зокрема з подачі наших іноземних партнерів, які рекомендували це зробити, бо ветеранів буде більше, та війна триває. У нас ще буде, ви побачите, хвилі мобілізації, російська загроза і можливість більш широкої агресії нікуди не ділися. Тобто ветеранів буде більше і більше з кожним роком. І учасників бойових дій буде більшати і більшати. А тепер комітету вони не мають, ну от, слава Богу, є міністерство, але ще подивимося, чи не будуть його об'єднувати з іншими міністерствами, як вони обіцяли. Побачимо. І Мирослав Гай, учасник бойових дій, Олександр Ягольник, композитор та продюсер, були з нами. Дякуємо, що прийшли нам в ефір. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, там ми викладаємо найцікавіші фрагменти наших ефірів. Далі на Терапрайм Бабченка. А 7 вересня в суботу о 8 вечора не пропустить ток-шоу «Міст» знову в ефірі АТР. Добрый вечер. Телепроект «Мост» приветствует вас. В новом сезоне новые политики, новые ведущие. Только я остаюсь прежним. Теперь за кадром. Совсем скоро в этой студии мы расскажем обо всем, что происходит в оккупированном Крыму. Задержания, пытки, огромные сроки и даже убийства. Про то, о чем молчит путинская Россия. Но мы молчать не будем. И начнем 7 сентября в 20:00 на АТР.
Омерзительная восьмерка.